Нещодавно на офіційному каналі серії ігор Metro Video Game з'явився анонс нової гри по всесвіту Metro. Над назвою проєкту якось недовго думали і назвали його Awakening або Пробудження. І, як заявлялося, створена гра спеціально під шоломи з віртуальною реальністю. Розробником нової гри вказана нідерландська студія Vertigo Games. Якщо покопатися на сайті студії, то можна побачити, що розробники спеціалізуються саме над виробництвом ігор з віртуальною реальністю. І побачити світ проєкт має вже у 2024 році. У новій грі нам доведеться вжитися в роль незнайомого багатьом фанатам серії Артема, а в такого собі лікаря Сердера. Відбуватимуться події в 2028 році, тобто з моменту початку Третьої світової по канону гри пройшло цілих 15 років. А до подій оригінальної Metro 2033 ще треба почекати 5 років. Однак одразу розочарую фанатів гри, і цього разу геймерам знову доведеться насолоджуватися сірими стінами та закритими локаціями. Тобто спуститися в постапокаліптичну післяядерну підземку московського метро. Судячи з опису, сюжет, схоже, теж не обіцяє стати номінантом на Пулітцерівську премію. І все відбуватиметься в кращих традиціях фоллаутів. Є головний герой з комплексом рятувальника, який шукатиме свою дружину або інших родичів та необхідних для її одужання ліків. Однак, читаючи коментарі під роликом в Ютубі, я побачив, що чимало людей чомусь подумали, що Awakening – це нова гра від українсько-мальтійської студії 4A Games. Проте, насправді, все далеко не так і трішечки складніше. Однак роботи над продовженням Exodus ведуться в активному темпі. І цей факт не дуже намагаються якось і приховати. Взяти до уваги коментарі під роликом, наприклад, 4A Games дуже сконцентрована над новою грою серії Metro. Також є інший коментар. Це не наступна основна гра Metro від 4A Games, яка все ще перебуває в стадії розробки. Цю гру розробила компанія Vertigo Games. Тобто вказують, що 4A Games працює над іншим проєктом, який поки що не анонсували. Навіть пізніше офіційний канал Metro опублікував картинку з хронологією випуску нових ігор. І навіть можна побачити, що Пробудження стоїть окремо, як самостійна гра. А поряд знаходиться інший проєкт серії Metro, тому чекаємо. Однак, якщо трішечки попорпатися в інтернеті, то можна з легкістю знайти інформацію про майбутній проєкт. Наприклад, що 4A Games на честь 10-річчя серії ще 4 роки тому заявила, що робота над новою грою Metro вже ведеться. Ні для кого не секрет, що ми вже почали роботу над наступною грою Metro. Використовуючи все, що ми дізналися за останні 15 років, ми поставили перед собою ще більш високі цілі. Наступну гру створюють для ПК і консолей 9-го покоління з повною переробкою нашого рушія і рендера, щоб скористатися перевагами нової потужності. Ми не готові ділитися чимось більшим, але хотіли заспокоїти наших шанувальників щодо кількох важливих тем. По-перше, ми прагнемо надати чудовий сюжетний досвід для одиночної гри. На цьому заснована серія Metro. Як студія ми хочемо постійно прагнути до створення більш масштабних і найкращих ігор, але ми також прислухаємося до того, що говорять фанати. І знаємо, що важливо для вас. Ми серйозно ставимося до своєї відповідальності перед франшизою і думаємо, що ви будете в захваті від наших планів на наступну главу. Окрім цього, в Metro 4, вважайте це неофіційною назвою для нової гри, оскільки назви для нового тайтла поки що немає, може з'явитися повноцінний мультиплеєр, про який давно мріяли розробники, ще з часів Сталкера, коли були в складі GSC Game World. Будучи невеликою студією, ми ніколи не могли повністю реалізувати ці амбіції. І наші ідеї ніколи не виходили за рамки стадії прототипу. Але завдяки досвіду Saber в онлайн-іграх ми зараз активно вивчаємо концепції багатокористувацької гри, які запропонують новий спосіб знайомства зі світом Metro. Не дивлячись на те, що в інтернеті поки що немає достатньої кількості інформації стосовно нової гри від 4A Games, перші деталі, однак, вже є.
Наприклад, у 2023 році засновник Insider Gaming та журналіст Том Хендерсон повідомив інсайдерську інформацію, що продовження Metro Exodus вже повністю готове і навіть вже існує повноцінний ігровий білд. І заявив, що деталі нової гри мали продемонструвати в 2023 році, однак, судячи з того, що відос я записую у 2024 році, у лютому, цього не сталося. А випустити повноцінний тайтл хочуть в 2024 році. Я дуже сумніваюся, що Том мав на увазі саме Metro Awakening. Також Хендерсон повідомив деякі подробиці з сюжету та ігрові механіки з гри. Однак в силу того, що гра поки що не вийшла, перевірити цю інформацію поки немає можливості. Окрім Хендерсона, на українському ресурсі Межа в 2023 році була опублікована дуже цікава інформація, що події нової гри знову частково розгортатимуться в Москві. І головним героєм може виступити вже інший протагоніст. І звісно, ця новина, що місцем нової гри від української студії знову може стати Москва, тим паче в період повномасштабної агресії, неабияк роздратувала користувачів. Тим паче, що в розробників в DLC про історію Сема був шанс перенести події нової гри в інший регіон, наприклад, в ту ж саму Америку чи Європу, і розпочати нову главу в історії серії вже з кардинально іншого сеттингу. І чесно, я не розумію такого стрімкого бажання розробників в черговий раз лізти в болото під назвою Раша і знову колупатися в цьому всьому. Невже минулих 3 ігор про післяядерну Росію цього не вистачило? Насправді, після всього, що сталося після 24 лютого 2022 року, навіть думка грати за росіянина в сеттингу пострадянської Росії викликає огиду. Який би найпотужніший і найважливіший антивоєнний і антитоталітарний посил не містила в собі ця гра, час говорити і натякати на щось росіянам уже минув. Далі у статті згадується доля креативного директора 4A Games Андрія Прохорова, який керував над творчим наповненням серії Metro. З 2020 року Прохоров не працює в студії після перенесеного у 2018 році інсульту. Далі у статті описується, що у 2020 році відбулася велика угода, в рамках якої 4A Games придбала шведська Embracer Group за $35 мільйонів. І вказувалося, що 4A передала під управління російського офісу Saber Interactive, який базується в Санкт-Петербурзі. До речі, в одному зі своїх відео про російські ігри в Steam я вже згадував одну гру від російського офісу Сейберів, як саме вони після початку повномасштабної агресії швидко релокували російських розробників в інші країни. Ще із цікавого у статті описується, що після такого фінта з переходом під крило Сейберів частина співробітників 4A Games вирішила піти зі студії. І далі Межа пише, що намагалася отримати коментар від 4A стосовно майбутньої гри, але у відповідь отримали лише ігнор. Хоча, якщо прикинути так трішечки, то, як на мене, епізод з коментарем виглядає якось надто дивно, бо в статті з самого початку пишеться про анонімне джерело у студії, на яке посилається автор. Тому виникає питання, а який саме коментар ви взагалі хотіли отримати? Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка. Хто це сказав? Якщо ви почали перевіряти Telegram, то не у вас, то у мене. Так, я дуже відповідально підходжу до звукозапису. Після статті Межа історія щодо Metro 4 отримала своє продовження. По різних соціальних мережах почав розповсюджуватися коментар від хлопця на ім'я Данило Беркут, який начебто особисто знав Прохорова під час роботи над своєю модифікацією під назвою «Провідник». Далі Беркут пише: «Я як людина, яка досить близько спілкується з 4A, скажу так. Студія досі має проукраїнську позицію. Проф дійсно пішов з команди 2 роки тому. Наразі громадянам РФ неможливо потрапити в студію. Наразі 4A дійсно перебувають під Embracer. Embracer не передавали студію російському підрозділу Saber. Тому є дуже висока ймовірність, що частину гри про Metro можуть анонсувати вже цьогоріч. Тим паче, що цей скріншот про це натякає. Хочеться вірити, що розробники не зроблять помилку і не наступатимуть на ті ж самі граблі під назвою Росія і здивують своїх фанатів. Тому будемо тримати кулачки, як то кажуть. Пишіть, що думаєте стосовно нової гри Metro, чи чекаєте її, чи ні. І чи дійсно ви вірите, що події знову відбуватимуться на Росії.
На цьому не прощаюся з вами. До нових зустрічей.